Доброго дня, шановні учасники дистанційного міжнародного фестивалю конкурсу мистецтв «Яскраві таланти весни». Мене звати Чистікова Яна, я є одним із членів журі цього фестивалю, а саме інструментальний жанр. 238 талановитих обдарованих виконавців приймали участь у нашому фестивалі. Канада, Литва, Латвія, Словенія, Казахстан, Білорусь, Молдова також подали заявки на наш фестиваль. Мушу відмітити дуже високий рівень майстерності кожного виконавця, але найкращі з найкращих отримали високі награди, а саме міні-гран-прі та гран-прі фестивалю. Нагороджується Інга Улокіна, гран-прі фестивалю. Інструментальний жанр – скрипка, Словенія. Вітаємо! Нагороджується Григорян Петро, село Чайки, Україна, гран-прі фестивалю. Інструментальний жанр – саксофон. Вітаємо! Нагороджується ансамбль скрипалів молодших класів, мажорчики, місто Кривий Ріг, Україна. Вітаємо! Нагороджується Бондар Анастасія, місто Одеса, Україна. Інструментальний жанр – фортепіано. Вітаємо! Нагороджується Андрій Богдан, місто Бахмут, Україна. Міні-гран-прі фестивалю, інструментальний жанр – гітара. Нагороджується Петраченко Дарія, Мунтяну Екатерина. Кантемір-Сіті, Молдова. Гран-прі фестивалю, інструментальний жанр – фортепіано. Вітаємо! Бажаю всім творчої наснаги та успіхів. Будьте здорові!